Польща була, є і залишається не просто нашим сусідом, а нашим близьким партнером. У мене викликає дуже велику турботу і занепокоєння останні події, які відбуваються у наших двосторонніх стосунках. Неприйнятно, коли будь-яка з сторін намагається отримати політичний рейтинг чи політичні дивіденди на трагічних сторінках нашого минулого. Я хочу нагадати, що між Україною і Польщею був започаткований історичний діалог вже більше десятиліття тому. Було декілька декларацій спільних президентів, парламентів, які вкладалися в слова Іоанна Павла ІІ. Простіть і будьте прощеними. І моє послання до наших польських друзів тільки одне. Давайте не зраджувати, а слідувати словам Іоанна Павла ІІ. Ми ці сторінки перегорнули. Ми не маємо права писати нову книгу протистояння між Україною і Польщею на трагічних подіях минулого. Нам зараз треба думати про наше спільне майбутнє в Європейському Союзі. Ми поважаємо внутрішню політику Польщі, ми поважаємо її героїв. Я переконаний, що Польща і чинний польський уряд так само поважає Україну, українську історію і українських героїв.